значить, всього пахок, що віник в руках, так? І коли музика стає, ви цього віника бігом до землі кидаєте, а ви всі, хлопці, маєте парами помінятися. Хто не встиг помінятися парами, той бере в руки того віника. Все просто і елементарно. Хто його зловить тричі, ну не підряд, а взагалі загально три рази, той і буде каздою нашого весілля. Потім вже будемо обирати каздиню. Стоп, біля дивіника, швидко, що... І кого сходить? Наві собі! А от оцю дама, та бери собі її. Ну, що стоїте? А що ти втік? Я вже він не понял. Дивись, пояснюю. Коли музика стає, не треба бігти в курс. А дивись, треба собі ловити іншу якусь дівчину. Не свою, але іншу дівчину пожити з полу, розумієш? То є поки що. Мама! Ну що ні? Вставай з боку, що стоїш? А тепер поки сюди. Зараз завдання трохи міняється. Коли музика стає, дівчатка тепер ви міняєтесь парами, хлопці це йде вкопані на місцях, добре? А ви в той час віника кидаєте за землі, собі хапаєте будь-якого пацана або козака і станцюваємо на кого. Віника, так? О, дивіться, тут все ясно. Та чого не? Чого мені якесь? Тобто Віника? Стоп, кидаю Віника! Так. А та сама нечесно. Ви вже запрацювали, правильно? Чи ні? Ні? Таке було. Ага, ти в перший раз? Ну, у вас шансів, скажу, набагато більше. Стоп! Ага, так куди твоє на одному? Ну і ось наша пані Наталя має перший, то і перший раз. Потім... Стоп, кидай мені! Це наша пара змухлювала, до речі. Я її спалив. Ну, не її, а то й махнула. І перший раз танцюємо далі. Стоп, кидаю мені! Та хлопці! Я говорю хлопці, а що у вас таке? Так, тихо. Не так, не поки! Так, нечесно. Так нечесно. Хто був перший? Ну, ніби ти якось так. То є два рази вже? А вітаємо, пані Наталі, добре, ось іде нехто і ось і пані. Приводайся. Я не розумію, що... Тихо. Репетиція. Кидай! І що там у нас? Що це таке? Це називається... Другий чи третій? Другий народ. Я все вас знаю. Господи, я... Вот, и поехали дальше. Ситуация загружена! И кидаем того винника швидко. А что вы его не кидаете? Уже песня. Все. Поезд приехал, и мы до него сдаемся из гардинки вечером. Как туда звертались? Пані Світлана, аболуйте, будь ласка, наші гості.
І ми просимо стати до неї нашого пана Віталія. Просимо, просимо Віталію. Представляємо. Я взагалі добре йшло. Ти сам зловив віник, ти її віддав? Ні, то навіть було не її. До речі, стоп, якщо я не поняв, то його навіть не хотіли, по-моєму, щоб брати, так? Таке було? Від нього. Ну, бачите, все-таки доля вас не минула сьогодні на весіллю. Ми будуємо нашим перемогам, до його все тепер слухаємо уважно. Він їх нам що віддаєте, а ми зараз, ну не ми, а цей дует для всіх вас приготував весільний номер. Це галочка з виходом. Ми будуємо нашим артистом і танцюємо разом з ними.